Доброго дня, шановні колеги. Оголошую засідання уряду відкритим. Перед тим, як ми розпочнемо розгляд питань порядку денного, хотів би декілька слів сказати про енергетичну блокаду. Сьогодні ми заслухаємо інформацію міністра з питань тимчасово окупованих територій. Хочу підкреслити, що абсолютно мені сьогодні не зрозуміло, в чиїх інтересах відбувається енергетична і економічна блокада України. Маємо декілька видів цієї блокади. Спочатку ми отримали блокаду українських товарів, які переміщались транзитом через Російську Федерацію до третіх країн. Така собі заборона і блокада. Сьогодні ми маємо блокаду енергетичну, економічну. І по великому рахунку, вчора ми зустрічалися з керівниками багатьох металургійних підприємств, в тому числі з іноземним капіталом, які абсолютно чітко сказали, що якщо ми не використовуємо українські надра і українські вугілля, наприклад, для металургії, то є тільки два варіанти закуповувати це вугілля. Це вугілля можливо закуповувати або в Сполучених Штатах, що невигідно для цих підприємств, і довго, або з Російської Федерації. Очевидним є те, що наслідки від такої блокади є руйнівними для економіки нашої держави. Тобто негативних питань я би назвав декілька. Це загроза теплопостачання в містах, це загроза відсутності електричної енергії в необхідних обсягах, і це загроза зупинки економічно активних підприємств, вивільнення сотнів тисяч працівників і, як наслідок, руйнівні процеси в національній економіці. Я розумію, що, можливо, комусь дуже хочеться, щоб ми запустили ворога настільки глибоко всередину країни, щоб дати можливість із середини дестабілізувати ситуацію, можливо, реалізувати інший сценарій, той, який ми бачили, який називають Придністровським або Абхазським сценарієм. Але Україна – цілісна країна, і Крим, і Донбас – це територія України, і наше завдання сьогодні – повернути те, що у нас незаконно забрали. Я не хочу вірити в те, що політики, які підіграють блокаді, роблять це абсолютно умисно, стаючи акторами інших сценаріїв, які розроблені за межами України. Хочу вірити в те, що це не так. Але навіть боюсь собі уявити, що деякі політики, наші власні, українські, можуть відігравати в цьому абсолютно ключову роль. Підриву нашої незалежності, нашої державності. Але хочу ще раз запевнити у тому, що ми будемо робити всі необхідні заходи для того, щоб не допустити будь-яких катастрофічних наслідків для нашої держави. Окремо хотів би підкреслити, що ми абсолютно чітко усвідомлюємо, що жодного незаконного переміщення товарів, будь-якого іншого контрабандного складу не може бути. І тому нам потрібно прийняти абсолютно чітке рішення. Той необхідний критичний мінімум, який потрібен для того, щоб в оселях українців було тепло, світло, і не тільки в оселях, а й в лікарнях, школах, на підприємствах, щоб наш гірнично-металургійний комплекс працював на економіку України, і всі підприємства, які працюють в цьому комплексі, були зареєстровані тільки в Україні і сплачували податки по законодавству України. Тому нам потрібно побудувати ефективний контроль за переміщенням товарів. І цей контроль має бути з залученням громадськості, волонтерського руху, щоб ми отримали максимальну прозорість у цьому процесі. Тому сьогодні ми розглянемо внесення Службою безпеки України, а це їхня виключна компетенція, порядок переміщення товарів.
розглянемо його і надіюсь, що на те, що ми його ухвалимо. Наступна позиція. Нам потрібно затвердити це міністерство по тимчасово окупованим територіям і Міністерство економіки. От той мінімальний перелік необхідних компонентів і матеріалів для забезпечення тих завдань, про які я сказав щойно. Тобто українці не мають від цього страждати. Це наше завдання, і я вірю в те, що ми зможемо його сьогодні виконати. І от ті, хто, можливо, говорять сьогодні, що ми там недостатньо робимо в зменшенні нашої енергетичної залежності, я думаю, що тут, можливо, критично до цього питання ставитись, але точно можу вам сказати, що можете подивитися на півроку назад. Це не сьогодні виникли і мої слова, і мої дії, і наші дії уряду. А ми зупинили падіння добичі українського газу державного. І наростили його добичу вже. В 2017 році нашого українського газу ще буде більше. Ми фактично наростили можливості атомної енергетики України. Питома вага атомної енергетики з 47% в виробництві електроенергії загальної зросла вже до 59%. Тобто ми нарощуємо атомну енергетику, зменшуємо залежності, в тому числі від теплової. Ми в минулому році затвердили з вами стратегію розвитку гідроенергетики з 8% в структурі до 15% в структурі, майже вдвічі. Але розуміло, що для цього потрібен час, для цього потрібні кошти. І ми все робимо для того, щоб Україна була енергетично незалежною країною. Я це говорю сьогодні, я це говорив вчора і півроку назад. Але за ці півроку ми зробили певні кроки тільки вперед щодо нашої енергетичної незалежності. Тому переконаний у тому, що цей перелік має бути абсолютно чітким, зрозумілим і під контролем громадськості. А підприємства є абсолютно різні, знаходяться в різних територіях нашої держави. Запорізька область, Кривий Ріг, Дніпропетровськ, Донецька область і так далі. І на всіх цих підприємствах працюють, якщо говорити просто про роботу, десятки тисяч людей. Маріупольський медкомбінат – 17 тисяч людей. Авдіївський Коксахім – 4 тисячі людей. Криворіжсталь – 25 тисяч людей. Це сотні тисяч людей. Але вони ж всі працюють в містах, сплачують податки. 60% цих податків потрапляє в місцеві бюджети. А звідси фінансування, культура, освіта, охорона здоров'я, тільки в своїй частині, дороги, інфраструктура і все інше. Тобто це ланцюгова реакція, яка може виникнути в національній економіці. Просто всі мають це усвідомлювати. Я чому на початку сказав про це? Чи усвідомлюють ті люди, які організовують блокаду, що вони роблять? Що вони зсередини знищують Україну, підігруючи росіянам? Якщо не усвідомлюють, подивіться, зустріньтесь. Я вчора запропонував, зустріньтесь з колективами комбінатів. Поясніть свої дії, поясніть, які ви розраховуєте наслідки. Почуйте їхню позицію. Діалог. Потім приймайте рішення. Але якщо вони розуміють, що вони роблять, і роблять це умисно, вони стають гравцями, які спільно координуються з бойовиками і з російськими владами. Все. Третього варіанту немає. Зрозуміло, що кожен день міністерство профільне з цим питанням стикається. Я назвав тільки декілька прикладів. До 40-го року у нас є вже розуміння, ми оновлюємо програму розвитку атомної енергетики. І нарощуємо її потужності. Нарощуємо потужності по гідроенергетиці. Зменшуємо залежності від антрацитового вугілля. І зараз міністр скаже про те, деяких ТЕЦах вже блоки замінені. В березні ми вже будемо запускати, і в вересні будемо запускати. Робота ця ведеться. Тільки нарощування, я просто привожу реальні цифри. 47% питомої ваги атомної енергетики до 59% по березню, це вже є величезний крок вперед щодо навантаження на енергетику нашої країни і позбавлення залежності від, в тому числі, антрацитового вугілля.
Шановні колеги, я не знаю, скільки це буде, 3, 4, 5 переліків питань, точніше компонентів, да, матеріалів переміщення товарів, але це все те, що тільки виключно має використовуватись для гірничо-металургійного комплексу і енергетики. Крапка. Не більше того, ні на одну позицію. Використовується інколи навіть більш широко, ніж військові. Це означає, як кінцевий результат також можуть проводити або за бажанням тих, хто не приймає активну участь у політичній дестабілізації всієї країни. І це ті галузі, які нам в минулому році забезпечили економічне зростання за участю всіх зацікавлених лідерів. Відповідно до закону, замість того, що буде приміщуватись цей товар в порядок, передбачений порядок в Україні. Ці механізми всі передбачені в порядку. Там немає наслідків. Тому ми просимо сьогодні Кабінет міністрів, яка, на жаль, вже завтра в Україні. І ми просимо дуже короткий проміжок часу перелік детальних товарів для того, щоб... Дуже важливо, щоб це було абсолютно мінімальне. Я розумію, що люди, які сьогодні сидять на рельсах, сприймають уголь просто як уголь, як таковий. А для того, щоб произвести чугунный сталь, нам нужно сделать коп с определенными механическими свойствами. В результате, понимая, что к нам не приедет, это Россия, и, естественно, потребуем его до недавнего часа, отримали украинского вугля. Але зараз ця ситуація стала гірша, зрозуміло, що ми перестали його отримати. Зрозуміло, що джерела надходження за 25 тисяч людей і ще ціла маса різних підприємств, які працюють поряд там, які працюють виключно на забезпечення, скажімо так, нашого підприємства, територіального фонду за нашою спіною. Скажу чому. З 1 марта я вийшов на дуже простий чек із заводопробних дійств, який відбувається на железній дорозі. Несет убытки порядка 4 миллионов гривен ежа. Окажется через поставки из России. Там нужен низколетучий уголь. Наши предприятия толкают только в России. Я на самом деле не понимаю, что делают те люди. Сами скажу, что на затремонты в части, что Министерство розробило дві програми, які дають можливість замінити дефіцитного антрациту марку вугілля більше, ніж на 3,5 мільйона тонн. І якщо подивитися вже по тому балансу, який ми розглядаємо, то тільки використовуємо. Крім того, навіть на сьогоднішньому засіданні уряду розглядається постанова